всіх, хто дивиться нашу програму. З вами Олеся Вайнер та прогноз погоди. 29 лютого на нас з вами чекає передостанній день Масляни. У народній традиції він призначається рідним з боку чоловіка. Молода невістка запрошує їх до себе в гості і пригощає. Цікаво, що зовиці, тобто сестрі чоловіка, було прийнято презентувати якийсь подарунок. Я теж не буду порушувати традиції і познайомлю вас з прогнозами синоптиків на суботу, 29 лютого. Якщо ви збираєтесь цей день у гості, обов'язково візьміть парасольку. Майже по всій території України дощитиме, опадів не буде лише на півдні і заході. Там навіть виглядатиме сонечко. Вночі в деяких містах можливі заморозки. Середня денна температура складатиме 4 градуси тепла. Далі детальніше про погодні умови у кожному з регіонів. У Центральній Україні у півночі температура складатиме плюс 1, плюс 3. По обіді 3-6 градусів вище нуля. Вночі та вранці можливий слабкий мокрий сніг. У півдні його змінить дощ, але вже до початку вечора він припиниться. На півдні термометри впродовж ночі коливатимуться від 3 до 5 градусів з позначкою плюс. Денна температура становитиме 2-7, також тепла. Ще на початку доби розпочнеться дощ, який закінчиться ближче до вечора. Лише у одеситів є шанс провести обідні часи при сухій погоді. Вважається, що люди, які з'явились на світ 29 лютого, особливі. Вони нібито наділені певними магічними здібностями і відмінною інтуїцією. Втім, дуже часто батьки записують народжених цей день на 28 лютого або ж на 1 березня. За статистикою, у світі живе близько 4 мільйонів осіб, народження яких офіційно зареєстровано цей день. Я вітаю всіх, кому пощастило потрапити в число таких унікальних людей і повертаюсь до прогнозів. На заході України опівночі температурні показники складатимуть мінус 1-0 градусів, опівдні 1-5 з позначкою плюс. Саме ночі і пізнього вечора небо буде вкрите хмарами. Сонячна погода буде лише у Івано-Франківську, прояснення можливі і у Львові. Опадів не передбачається. У північній частині країни вночі термометри покажуть від 1 градусу морозу до 0, по обіді від 2 до 4 тепла. На початку доби деінде пройде невеликий сніг, але далі день мине без опадів і навіть з'являться прояснення на небі. На сході нічна температура повітря коливатиметься від мінус 1 до плюс 5, денна від 2 до 5 тепла. На світанку розпочнеться дрібний дощ, який в обід значно посилиться. Лише наприкінці дня він стане поступово стихати. За місячним календарем 29 лютого пройде під символом птаха. Це час активних дій і вирішення питань у всіх сферах. День просто створений для спілкування як з діловими партнерами, так і з близькими людьми. Також прекрасно пройдуть навчальні заходи. Інформація буде засвоюватись легко і згодом принесе користь. Сподіваюсь, інформація, яку надаю вам я, легка для сприйняття у будь-який день. І зараз саме час поговорити докладніше про інші області Східного регіону. У Луганській області вночі на термометрах можна буде побачити 1 градус морозу. У півдні 6-8 градусів тепла. Протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, після обіду піде дрібний дощ. В Алчевську і Северодонецьку він може посилитись ближче до вечора. У Донецькій області нічні температурні показники коливатимуться від мінус 1 до плюс 3. Дені становитимуть 4-7 вище нуля. У Слов'янську вранці піде дрібний мокрий сніг, в обід йому на зміну прийде дощ. І взагалі по всій території дощитиме. Час від часу опади будуть посилюватися. На Дніпропетровщині опівночі очікується плюс 1, плюс 2, опівдні 3-4 градуса тепла. Хмарна погода буде триматися продовж цієї доби. На світанку почнеться дрібний дощ, у другій половині дня він посилиться і не заспокоїться аж до вечора. І, звичайно, синоптичні прогнози для столиці нашої країни. У Києві температурні показники коливатимуться від плюс 1 вночі до плюс 4 в обідню годину. Протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, нічний сильний дощ зі снігом вранці послабше. До середини дня він повинен зовсім скінчитися. Це була вся інформація про погодні умови на суботу, 29 лютого. Чудового вам вікенду, радісного настрою та теплих посмішок. Нехай в останній день зими у душі сяє сонечко, а серце співає. До нових зустрічей!